8 місяців війни і більше 8 мільйонів внутрішніх переселенців. За цей час чимало із них досягли пенсійного віку. Уявіть, ви з Маріуполя, Херсона чи Донецька і зараз тимчасово проживаєте в Івано-Франківську. І вам потрібно оформити пенсію. Куди вам звертатися? Туди, куди і раніше, в сервісні центри пенсійного фонду. В Україні їх нині функціонує більше як 500. Щоправда, лише один є в Херсонській області, а на Луганщині – жодного. Адреса та номери телефонів усіх центрів можна знайти на офіційній сторінці фонду в розділі «Контакти». Із 17 сервісних центрів пенсійного фонду, що є на Прикарпатті, ми обрали ось цей, що Івано-Франківську. Нас тут вже чекають і готові детально розповісти про всю процедуру оформлення і перерахунку пенсій. Сьогодні людно. Я бачу вас так кожен день? Так, кожен день ще більше людей. Обслуговують тут за електронною чергою, тож отримуємо в терміналі номерок і стежимо, коли з'явиться вільне вікно у спеціаліста. Друге віконечко. Шукаєте друге вікно. У мене для оформлення пенсії. Скільки мені, які документи я маю подати, щоб для оформлення пенсії? Я переселенець. Незалежно від того, де ви проживаєте, ви маєте право звернутися до будь-який пенсійний фонд України. Немає значення, де ви прописані. В пенсійному фонді зараз працює принцип екстериторіальності. Тобто ми можемо брати документи у всіх людей і призначаються пенсії повністю по всій Україні, незалежно від того, де людина перебуває. Завдяки принципу екстериторіальності тисячі українців нині мають змогу розв'язувати пенсійні питання незалежно від того, де вони проживали раніше і де зараз. Сам процес оформлення та перерахунку виплат за віком чи по інвалідності не змінився, пояснюють працівники фонду, так само, як і перелік документів. Основне, що треба мати в оригіналах, не треба робити ніяких копій. Значить, в оригіналах треба мати свій паспорт, код ідентифікаційний, треба мати трудову книжку, якщо вона не оцифрована. А ще диплом про освіту денного відділення, довідку із банку про відкриття рахунку, фото на пенсійне посвідчення. За потреби свідоцтво про шлюб та військовий квиток. Жінки мають докласти свідоцтво про народження дітей, якщо хочуть, аби їм до загального стажу зарахували і декретну відпустку. За 8 місяців війни працівники сервісних центрів пенсійного фонду на Прикарпатті обслужили вже більше 7 тисяч переселенців. Та територія Херсон, Запоріжжя, дійсно були люди, які приїжджали буквально без нічого. Було багато випадків, що не вистачало документів. Було. Зазвичай диплому, трудової, військового. Тому що було мало людей, які мали приготовлену сумку і з нею виїхали. Тому були випадки, ну, навіть, можна сказати, достатньо було. Ну, документи ми приймали. Які людина мала? Процедура призначення чи перерахунку пенсії, чи будь-якої іншої послуги абсолютно ніяк не відрізняється від процедури, яку проходять наші мешканці Івано-Франківщини. Намагаємось всебічно зв'язатися з тією областю, тому що ми маємо контакти з усіма областями, з нашими колегами і якимось чином допомогти тій людині. Часто доводиться надсилати запити в установи та організації, де людина колись працювала або навчалася. Лише так можна підтвердити необхідний страховий стаж, який, до слова, в 2022 році зріс до 29 років. Ми навіть вже консультувалися з пенсійним фондом. Якщо навіть є копія, то ми беремо. Ми беремо навіть копію тої трудової книжки і за тими копіями потім при можливості ще даємо запити. Людина може сама дати запити в ті організації, які вона працювала, і тоді відповідними довідками підтверджується цей стаж. Але зробити це не завжди вдається. Багато організацій нині опинились на окупованих територіях, а деякі взагалі знищені разом з всіма архівними документами. Таких людей спрямовують у департамент соцполітики. Вона отримала від нас довідку, що в неї стажу не вистачає, що вона набуває права там у 63 роки, якщо вона має той необхідний. І вони йшли всі в департамент, їм призначають допомогу, оту як малозабезпечення. Щомісячна допомога, так, вона, я наскільки знаю, вона на півроку призначається. Потрапити до спеціалістів сервісного центру намагається і Галина Іванівна. Жінка-переселенка із Сум і вже кілька років на пенсії за віком. Я прийшла після засідання МСЕКу, де мені дали другу групу і всі ці папери.
принести сюди в пенсійний фонд. На період дії воєнного стану суттєво спростили процедуру оформлення інвалідності. У разі, якщо людина пропустила повторну експертизу МСЕК, виплата пенсії по інвалідності пролонговується автоматично. А ще, щоб оформити пенсію, нині вже не обов'язково приходити в сервісний центр. Це можна зробити, не виходячи з дому, через веб-портал пенсійного фонду. Авторизуватися для того, щоб призначити чи перерахувати пенсію, все ж таки треба за допомогою кваліфікованого електронного підпису. І отут якраз ми заходимо в хід. Людина, маючи кваліфікований електронний підпис, вона обирає АЦСК, тобто звідки вона має той електронний підпис, обирає файл ключа, пароль. І попадає на свою сторінку. Далі в особистому кабінеті потрібно обрати розділ «Заява на призначення пенсії», заповнити анкету та прикріпити скановані копії необхідних документів. Лише на Прикарпатті веб-порталом пенсійного фонду користується вже майже 60 тисяч абонентів. Жанна Дурчак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.